У відео покроково показую, як отримати допомогу 8 тисяч гривень від держави. Тому підписуйтесь на канал, діліться цим відео з друзями, щоб вони теж знали, як отримати цю допомогу. Та додивіться відео до кінця, щоб повністю в деталях розібратися в цих питаннях. Привіт, мене звати Богдан Янків, я є адвокатом, надаю юридичні послуги бізнесу та приватним клієнтам. Щоб отримувати безкоштовні юридичні консультації, слідкуйте за моїм каналом. Контакти для звернення до мене за платними послугами є на цьому відео. Держава запровадила можливість отримати допомогу 8 тисяч гривень. Ця допомога позиціонується як одноразова та є компенсацією за карантин у січні 2021 року. Спершу я розповім в теорії, хто може претендувати на цю допомогу, а потім у кінці відео в деталях покажу на комп'ютері, як цю допомогу отримати та як подати заяву. Тому обов'язково додивіться відео до кінця. Допомогу можуть отримати три категорії осіб. Це ФОПи, працівники ФОПів, а також юридичні особи. Якщо ви ФОП, працівник ФОПа або юридична особа, то основним критерієм отримання допомоги є ваш вид діяльності, тобто ваш КВЕД. Кабінет міністрів затвердив перелік КВЕДів, які можуть претендувати на отримання цієї допомоги. І вважається, що якраз ця допомога може бути виплачена тим підприємцям, які не зможуть працювати під час локдауну у січні 2021 року. Повний список КВЕДів детальний є в мене в телеграм-каналі, тому щоб дізнатися, чи підпадаєте ви, чи не підпадаєте під цю виплату, заходьте в мій телеграм-канал, читайте детальний перелік КВЕДів. Якщо ж ви підпадаєте під цю допомогу, то дивіться далі. Перше, найлогічніше питання, яке тут виникає, наприклад, ви знаєте, що є КВЕД, який підпадає під виплату. Чи дійсно у вас є цей КВЕД, як це перевірити? Це можна перевірити досить просто і легко за допомогою сайту Міністерства юстиції України, зараз я покажу на комп'ютері. Щоб знайти цей сайт, потрібно написати в Гуглі безкоштовний запит, далі перейти в єдиний державний реєстр підприємств, тобто на сайт Міністерства юстиції. Далі вже на сайті Міністерства юстиції можна вибрати ФОП чи юридична особа. Наприклад, виберемо, що ви ФОП. В даному випадку можна ввести або прізвище, ім'я, по батькові, або ідентифікаційний код. По ідентифікаційному коді пошук буде більш точний, тому що такий код є лише у вас, а прізвище, ім'я, по батькові може співпадати однаково в декількох осіб. Давайте знайдемо якогось ФОПа, щоб було більш детальніше видно, де пишуть ваші КВЕДи. Ми знайшли повний перелік ФОПів з аналогічним прізвищем. Ви, скоріш за все, коли введете і прізвище, і ім'я, і по батькові, то знайдете більш вузький перелік. Але конкретно в даному випадку заходимо на ФОПа і бачимо, тут є два основні поля, а саме КВЕД. І тут в КВЕДі є зазначено, який саме основний. От, власне, треба, щоб у вас був цей основний, повністю співпадав з тим основним, який затверджений Кабінетом міністрів України, тоді ви будете претендувати на допомогу. Крім того, є друге поле, це дата державної реєстрації. Справа в тому, що закон встановлює вимогу, що ваш ФОП має бути зареєстрований не менше, як за 3 місяці до дня вступу закону в силу. Оскільки закон вступив 10 грудня в силу, то ваш ФОП має бути зареєстрований до 10 вересня. Якщо ваш ФОП зареєстрований пізніше, ви допомогу не отримаєте. Якщо він зареєстрований раніше, то допомогу ви отримуєте. І все це видно чітко на сайті Міністерства юстиції. Як бачите, ми це перевірили буквально за 10 секунд. Наступний критерій є те, якщо ви зареєстровані як ФОП, то ви не маєте бути найманим працівником, а якщо ви найманий працівник, то ви не можете бути зареєстрований як ФОП для того, щоб претендувати на цю виплату. Крім того, потрібно, щоб вас був заплачений ЄСВ за будь-які 3 місяці 2020 року. Якщо воно сплачене, ЄСВ, то ви теж можете претендувати на виплату. Відповідно, якщо всі ці критерії, кожен з них у вас наявний, то ви як ФОП можете отримати виплату. Тут також цікаве питання, чи може ФОП-пенсіонер отримати таку виплату? Чисто теоретично, якщо ФОП не платить ЄСВ і, відповідно, він не підпадає під ці критерії, то нібито він би не мав претендувати на виплату. Але справа в тому, що Дія дала своє пояснення в службі підтримки і написала, що ФОП-пенсіонери можуть претендувати на таку виплату, тому їм слід подаватися. Також наступне цікаве питання, чи треба за ці кошти, які ви отримали, сплачувати податки. Закон, який вступив в силу, яким введено цю допомогу, прописав, що одноразова допомога не оподатковується. Також ви можете подати на цю допомогу і як працівник. Для того, щоб ви знали, чи можете ви подати на цю допомогу як працівник, чи не можете, треба теж перевірити себе на декілька критеріїв.
Перший основний критерій – це, знову ж таки, щоб ваш ФОП-роботодавець мав відповідний КВЕД, який затверджений постановою Кабінету міністрів, і повний перелік КВЕДів вже є в мене в телеграм-каналі, тому читайте цей перелік. Крім того, треба, щоб за третій квартал роботодавець за вас сплатив ЄСВ. Також ви не можете, як працівник, бути паралельно зареєстрованим ФОПом, а також ви не можете працювати за сумісництвом. Тобто ви можете отримати допомогу тільки як заміна роботи за основним місцем праці. І ще один є критерій, а саме за третій квартал ваша заробітна плата має бути не більше, ніж 30 тисяч гривень в місяць. До речі, також додам одну важливу деталь. Наприклад, у вашого роботодавця ФОПа немає потрібного КВЕДу, і він каже, я зараз додам КВЕД, тоді ви зможете претендувати на виплату. Справа в тому, що закон встановив, що цей КВЕД, який має бути затверджений Кабінетом міністрів і має бути основним, він має бути станом на 31 жовтня. Тобто, якщо вашого ФОПа чи вашого ФОПа-роботодавця такого КВЕДу на 31 жовтня не було, то тоді на виплату ви претендувати теж не зможете. Ми перевірили всі критерії, тепер можемо спокійно переходити на заповнення заяви. Для того, щоб заповнити заяву, нам потрібно знайти портал Дія. Його знайти досить просто. Пишемо в Google Дія. Переходимо на посилання, яке нам підказує Google. Після того, коли ми зайшли на сайт Дії, то в даному випадку нам трошки треба прокрутити вниз. І, як ми бачимо, тут є вже кнопка «Одноразова матеріальна допомога ФОПам та найманим працівникам». Саме те, що нам потрібно. Переходимо, власне, якраз сюди. Перейшли на цю сторінку і бачимо, що одноразова матеріальна допомога. Зразу тут можна нажати «Отримати допомогу» досить просто. Час подання заяви 5 хвилин, безкоштовно. І дуже цікаво, зверніть увагу, кінцевий термін подання заяви 31 грудня 2020 року. Тобто заяву потрібно подати аж до 31 грудня. Хоча раніше заявляли, що заяву треба подати до 21 грудня. Нажимаємо кнопку «Отримати допомогу». Правда, зараз сайт буде досить підвисати, тому що ви собі представляєте, скільки людей хоче претендувати на цю допомогу. І, відповідно, потрібно буде трошки зачекати. Якщо ви в Дії знаходитесь вперше, то вона запросить у вас ваші контактні дані, а саме треба буде підтвердити вашу електронну пошту, отримати на пошту код підтвердження та ввести його. Після цього обов'язково потрібно буде підтвердити номер телефону, на нього теж прийде смс-повідомлення і треба буде ввести це смс-повідомлення в якості підтвердження. Очевидно, що в даному відео я персональні дані приховаю по зрозумілих причинах. Як тільки ви підтвердили контактні дані, то далі вам буде пропонуватися підтвердити персональні дані, там ім'я, прізвище і так далі, ввести дату народження. Далі вам потрібно буде ввести повністю свій паспорт, є на вибір або паспорт, або ID-карта, в залежності від того, що у вас. Після цього слід ввести свої дані реєстрації, це саме місце прописки, область, місто, район, вулиця, будинок та квартира. Також обов'язково потрібно ввести індекс. І після цього потрібно буде підтвердити, власне, достовірність адреси реєстрації. Далі вже показує, що ви успішно зареєструвалися в Дії, і наступним кроком є отримання вже довгоочікуваної допомоги. Сервіс, звичайно, що може видавати вам помилки, бо навантаження досить велике і потрібно буде, можливо, трішки зачекати, але далі вас знову попросять підтвердити ваші персональні дані, які ви в разі необхідності можете відредагувати. Наступним кроком це є підтвердження місця роботи. Погоджуєтесь, якщо ви ФОП чи працівник, просто нажимаєте ОК і йдете далі. І вводите номер IBAN рахунку, який можна взяти в банку. І Дія рекомендує вводити саме особисту карточку, а не карту ФОПа. Далі ви отримуєте готову заявку, підтверджуєте її і фактично довгоочікувана допомога, а саме заявка на неї, відправлена в повному обсязі. Тобто, як бачите, таким чином нам вдалося заповнити заявку через портал Дія. Так само вони пропонують це зробити за допомогою смартфона. В смартфоні теж з'явилася така функція, для цього потрібно обновити додаток і подати заявку. Як бачите, все, що було потрібно, це паспортні дані, номер IBAN і, в принципі, заявку ми заповнили та відправили. Вони обіцяють протягом 2-3 днів її обробити та здійснити виплату. Якщо ви вже будете отримувати виплати після заповнення заявки, обов'язково
напишіть про це коментарі. Сподіваюсь, це відео вам було корисним. Ви змогли подати заявку на отримання одноразової матеріальної допомоги. Якщо у вас є якісь питання, пишіть їх в коментарі. Впевнений, там буде жвава дискусія. Обов'язково ставте цьому відео лайк, підписуйтесь на мій YouTube та Telegram канал, ставте дзвіночок, щоб не пропускати нове відео. Побачимось в наступних відео.